Господним, преподобний Богослав Сівнашин, святорі вам постановлений князя Володимира і святої блаженної княгині Ольги, святої архієпископа Константина Рада, святого Володимира Богослава Божого Миколая, архієпископа Дикійського, пам'ятник, який сьогодні святкуємо. Великий цей угодник Божий був. Це взірець віри, любові, надії і милосердя. Від нього нам необхідно ще вчити всім тим чеснотам, а особливо чеснотам милосердя до наших ближніх. У церкві відзначають подвійне свято – об'єднання в єдину помісну церкву та День Святого Миколая. Тому радіємо сьогодні, що йде в нас Різдво, народження Господа. Народилася і наша українська помісна православна церква – автокефалія. 15-та за рахунком. Після святкового богослужіння відбулось помазання. Священнослужителі церкви зробили подарунки дітям Миколаївської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернат номер 3. Ти благословити, ти маєш подарунок. Сюди проходимо. Святом благословити. Як звати вас? Сьогодні День Святого Миколая. Я знаходилась в церкві і мені дали подаруночок. Мене звати Микола, сьогодні свято, у мене подвійне. І мені подарували отакий подарунок. Церкві. Вікторія Андрушків, Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.